У Києві затримали дев'ятьох прихильників Саакашвілі. Через сутички у центрі Києва під час затримання колишнього президента Грузії, екс-очільника одеської облдержадміністрації Михайла Саакашвілі. Поліцейські затримали дев'ятьох осіб. До відділку поліції доставили дев'ять осіб. По лінії 103 повідомлень не надходило, заявила громадському радіоречниця столичної поліції Оксана Блищик. Раніше повідомлялося, що поліцейські затримали п'ятьох прихильників лідера Руху нових сил Михайла Саакашвілі? Читайте також: Саакашвілі затримали. Його звинувачують у сприянні злочинним організаціям. Онлайн нагадаємо, що 5 грудня у Києві затримали колишнього президента Грузії. Екс-очільника Одеської облдержадміністрації Михайла Савакашвілі в межах справи про сприяння учасникам злочинних організацій та їх укритті. Генеральна прокуратура підозрює, що політичну діяльність Савакашвілі спонсорував український олігарх Сергій Курченко, який разом з іншим оточенням Віктора Януковича втік з України за матеріалами сайту Ньюс.